одяг, святкове вбрання або код нації. Українська вишиванка нині в тренді і впізнавана в усьому світі. Її носять і закордонні королеви, і президенти, і звичайні мешканці. От тільки по-справжньому патріотично нашу традиційну сорочку носять лише в Україні. І з розумінням закодованого сенсу. Що про неї знають наші народні експерти, зараз дізнаємося. Це атрибут українського стиля. Просто гарний одяг. Для мене це взагалі такий дуже великий символ, але сьогодні холодно, тому я свою не вдягла, на жаль. От, ну, це такий символ дуже великої України, дуже багато відчуттів у мене до вишиванки. В мене є, мені сестра подарувала вишиванку. Я вже чекаю, не дочекаюсь Дня Незалежності, коли я зможу її вдягнути. Сподіваюсь, ми до того часу вже переможемо. Для мене вишиванка – це оберіг народний. І ще вона дуже гарна. Ми писали диктант з української мови на вишиванку, і вишиванка була як оберіг від усього зла. Думаю, і оберіг, і якась історія. Дуже приємно одяг. Вишиванка для мене – це зв'язь з прошлим, уваження к прошлому і дань будущому. Вишиванка є культурним символом такого українського народу, тобто вдягаючи вишиванку, ми наслідуємо предків, і тому це є дуже важливим в цей день, я вважаю. Це обов'язковий символ, який якось показує самобутність нашої. Прочитала тільки, що це код нашої нації, мабуть, це вишиванка. Це свято для душі.